Автопереробні заводи в Самарській області Росії вночі атакували безпілотники. Йдеться про Куйбишевський та Новокуйбишевський НПЗ. Фото та відео пожежі на підприємствах виклали місцеві жителі у соцмережах. Вони розповіли, що почули вибухи близько о пів на п'яту за місцевим часом. А потім побачила загоряні вороже медіа з посиланням на екстрені служби повідомили, що палала колона нафтопереробної установи на Новокуйбишевському заводі. Втім, тамтешній губернатор заявив, що пошкоджень технологічного обладнання буцімто немає. Також нібито обійшлося без жертв та Потерпіла додам, що ці нафтопереробні заводи знаходяться. Приблизно за тисячу кілометрів від кордону з Україною самі ж підприємства входять до складу переробних заводів «Роснефті».